18.15 за Києвом. Триває живе етер на четвертому. Це програма «Чільний». Я Володимир Курінний. Упродовж цієї години ми, як і завжди, говоримо з нашими гостями виключно про актуальне, важливе для усіх нас. Сьогодні в нашій студії колишній заступник генерального прокурора України Віктор Чумак. Віктор Васильович, доброго вечора. Дякую, що прийшли. Добрий вечір. Ну і на початку я традиційно нашим глядачам нагадаю про питання дня, яке от ще 10-15 ми тримаємо лінії відкриті, хвилин маю на увазі. Є час вас встигнути, визначитись і відповісти на це питання. Воно звучить так: чи Володимир Зеленський як президент України має право агітувати за свою партію у своїх службових поїздках? Якщо ви вважаєте, так, він може це робити, бо це не заборонено, ще не почався в нас передвиборчий період, офіційно не оголошені перегони, дзвоніть за номером 0800 500 411, якщо притримуєтесь такої думки. Якщо ви вважаєте, що це робити не можна, бо це застосування адмінресурсу для агітації за конкретну політичну силу, коштами платників податків, дзвоніть за номером 0800 500 422. Підсумки оголосимо за 15-20 хвилин. Ну і зараз до, певно, головної новини, яка безпосередньо стосується діяльності прокуратури генеральної і, зокрема, спеціалізованої антикорупційної. Очільник цього підрозділу, голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький йде зі своєї посади за власним бажанням. Наказ про його звільнення вже підписала генеральна прокурорка Ірина Венедіктова. Документа Холодницький опублікував на своїй сторінці у Фейсбук. Наголосив, він, як і його колеги з антикорупційного бюро, майже завжди був в опозиції до усіх правоохоронних структур і представників політичних партій. Крім того, Холодницький відповів на критику САП через нібито відсутність здобутків в його роботі. Каже, за 5 років існування антикорупційної прокуратури їм вдалося запустити маятник антикорупційної боротьби, наприклад, запобігли збиткам держави на суму приблизно 50 мільярдів гривень, а ще покарали 16 народних депутатів, 22 високопосадовців і півсотні суддів. Нагадаю, Назар Холодницький очолював САП від моменту її створення. Цьогоріч завершується його 5-річна каденція на посаді антикорупційного прокурора. Ну, от така новина, Віктор Васильович, якої ви думки? Кілька місяців Назар Холодницький не досидів до терміну, який, в принципі, мав право використати. Як ви вважаєте, чому? Ну, це 2 місяці, по суті, він не досидів. Вересень, жовтень, там, до листопада. В листопаді вже повинно було б бути закінчитися конкурс і повинен бути призначений би новий прокурор. Тому що конкурс повинен розпочатися, якщо я не помиляюся, через 2 тижні, там, 5 чи 4 вересня, по закону. Дивіться, мені важко коментувати, тому що я можу передати виключно тільки слова Назара Холодницького. Я сьогодні з ним зранку розмовляв. І я запитав Назара Івановича, чого не досидів до кінця. Там теж саме, таке саме питання я поставив просто самому Назару. А він сказав, що я не хочу бути, ну, дослідно, я стараюся передати, я не хочу бути кульгавою качкою тоді, коли вже буде йти сама процедура відбору. Тут ситуація така, що я не хочу ні коментувати, ні коментувати процедуру відбору, знаходячись на посаді заступника прокурора. Я запитав, чи на тебе тиснули. Він каже, ні, це моє рішення піти зараз без тиску. Тобто, ну да, я, там в нього була своя ситуація з Генеральною прокуратурою, але він каже, що це моє рішення, і я прийшов, спокійно написав заяву і все. На вашу думку, він був незручним керівником САП для Офісу Президента, наприклад? Для якого? Розумієте, тут треба говорити про певних. Так, для початку. Тут ситуація, дивіться, в чому полягає, ну так, ситуація, або, скажімо, конфлікт ситуації з Офісом Президента, з Офісом Генерального прокурора. На сьогоднішній день Генеральний прокурор не має жодних повноважень впливати на діяльність НАБУ, Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої прокуратури. Таким чином, в принципі, президент Зеленський або Ірина Венедіктова ніяк не може виконати вимоги Зеленського щодо посадок там весною, осінню, коли завгодно, високопосадовців і таке інше. Тому що всі посадки залежать виключно від служби спеціалізованої антикорупційної прокуратури і Національного антикорупційного бюро. Більше того, взагалі прокуратура вже не може проводити досудове розслідство. Вона з листопада минулого року позбавлена цих функцій. І тому вона залежить повністю від так званого, ну я буду казати, давальського сир'я, яке дає по великому рахунку органи досудового розслідування. ДБР, НАБУ, там поліція, Служба безпеки України. Але по високопосадовцям і по корупційним злочинам це виключно Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура.
Наскільки я розумію, що конфлікт виник через те, що, в принципі, Венедіктова вимагала якісь документи показувати, погоджувати і таке інше. Ну, ми таке не робили, там, скажімо так, навіть Рябошапка таке не робив, щоб вимагав погоджувати. Рябошапка працював в режимі іншому, робочих нарад з керівником САП і з керівником НАБУ, да, для того, щоб встановити, в принципі, а що необхідно робити, тобто, який план, да, який план розслідування, абсолютно. Абсолютно. Ви розумієте, що тут ситуація така, що коли ми прийшли, наша команда прийшла в прокуратуру, то, в принципі, війни між САП і НАБУ припинилися. Принаймні, їх не було видно. Вони припинилися? Ні. Вони припинилися, і зараз вони абсолютно нормально комунікують. І тільки тому, що, в принципі, от в цих комунікаціях спільних, ну, майже там через день, да, ми розказали їм, що вони як, там, я не знаю, там, іголочка з ниточкою, там, два близнюки, да, пара, що вони можуть один без іншого. Тому що результат одного і результат іншого, вони абсолютно пов'язані між собою, по-іншому не можуть просто працювати. А суспільство буде бити їх всіх, і ми будемо бити їх всіх. Ну тоді, ну, нормально вони між собою комунікували. За весь той період, що я був там, я бачив абсолютно іншу комунікацію між Ситніком і Холодницьким. От. І, по-моєму, зараз вона в них така залишилася. От. І ситуація така, що зараз буде якраз іти боротьба. А хто буде цим наступним прокурором? Розумієте, спеціалізованим? Це буде людина незалежна, яка пройде конкурс і виграє незалежний конкурс, чи це буде людина, яка близька до офісу президента, чи хтось з народних депутатів? Чи хтось з народних депутатів? Нині діючих. Ну, так, да, може і таке. І тому ситуація в чому. От я дивлюся отак, от в перспективі. Да? Якщо пройде хтось ручний, то, в принципі, це буде дуже погано. Якщо, наприклад, нардеп Іонушас, якого пророкували на посаду генерального прокурора? Слуга народу, людина, певно, комунікує з офісом президента. Ну, я, принаймні, буду говорити, що це погано, тому що є дуже тісні зв'язки. На сьогоднішній зв'язок між президентом і керівником прокуратури. Але життя покаже. Знаєте, коли я йшов в конкурсі, брав участь в конкурсі на Національне антикорупційне бюро, що більше за все злякало президента Порошенка, коли тоді, ну, от, всі ж вважали, що там Чумак вже майже переміг. А мене коли запитали на одному з цьому ефірі, потім запитали там на конкурсі, а що ви першим зробите, коли сядете в крісло керівника Національного антикорупційного бюро? Я сказав, відріжу телефон президента. От і все. Тобто тут по великому рахунку повинен зробити кожний так керівник. Так, ну будемо стежити, звичайно, за процедурою, як все це почнеться, а відбір, наскільки він буде прозорим, власне, стежити і спостерігати. На вашу думку, ті останні слова в публікації Холодницького «Далі буде», чи бачите ви його перспективи, можливо, в політиці? Ну, дивіться, Назар Іванович молода людина, абсолютно молода людина. Там ще немає 40, по-моєму, років, да? По-моєму, там скільки? 36 років чи 37. Тобто, ну, за віком точно в нього ще так, все попереду. Так, звісно, далі буде. Не можна ставити крапку. Це ж навіть я кажу, що далі буде щось в мене, але мені за 60. З іншого боку, якщо він долучиться до якоїсь політичної сили, то потім підуть аналіз його рішень, поки він працював, і чи не було в них зв'язків до цього. Воно так чи інакше буде, розумієте? Тут ситуація така, що люди, які займають посади там в прокуратурі, вони все одно залишають там певні сліди, і потім хтось буде їм про це говорити завжди. Да? Хтось там зробив щось не так, хтось підписав не той документ, хтось прийняв не таке рішення, воно завжди буде. А у Назара там є, хватає скандалів, які були, будемо відверті казати, там, щоб в прокуратурі, да? Там хватало скандалів, які супроводжували його діяльність. Тому, звісно, буде. Ну, будемо стежити. Пропоную до другої теми переходити, і воно стосується президента Зеленського. Так от, він нібито використовує свої службові поїздки в регіони для агітації за політичну партію «Слуга народу». Принаймні, про це заявляють у Комітеті виборців України. У КВУ кажуть, 19 серпня під час робочої поїздки Зеленського в Запоріжжя і 20 серпня під час поїздки у Херсон на сцені, де виступав гарант, були розміщені матеріали з ознаками агітаційних. Розміщені вони були на користь політичної партії «Слуга народу». Зеленський проводив виступ на тлі банерів з логотипом «Слуги народу» та написом «З місцеві». Сьогодні ж президент із робочим візитом відвідує
Миколаївщину. Ну і от, зокрема, під час прямих трансляцій ми бачили також те, що там були ці матеріали. Пане Вікторе, якої ви думки? От ми глядачів запитуємо, і 90% кажуть, що так робити не можна, це адмінресурс. Ну, я приєднуюсь до цих 90%, розумієте? Взагалі, президент, після того, як він займає посаду, він повинен бути рівновіддалений від всіх політичних партій. Зрозуміло, що є партія, яка там, від якої він йшов, зрозуміло, що є більшість в парламенті, зрозуміло, що він з ними співпрацює. Але питання в тому, що використовувати свою службову діяльність постійно, да, для, ну, скажімо так, прямої, а це пряма, це не прихована агітація, це абсолютно пряма агітація. Ну, президент стоїть. Тут от, ну, банер є тут за цей, да, місцеві вибори на тут наносять. Що ж тут говорити, що це прихована агітація чи посередкова? А юридично за законом є підстави відкривати? Ні, сьогодні немає. Сьогодні немає, тому що не ж абсолютно не йде ж виборча кампанія, тобто виборчої кампанії немає. Але по великому рахунку президент не має права використовувати от такі от, ну, будь-якої політичної партії. Це лише етичний, моральний аспект і я думаю, що він не заморачується з цим. Ну, взагалі, що йому все одно, він там є чи нема. Ну, чесно кажу, що ви можете сказати результати поїздки в Запоріжжя? Декларативні, скажімо. Ну, так. От скажіть, результати поїздки. Результат поїздки, там, бабусі вручив посилку. Так, було. Презентував програму розвитку регіону там до 27-го року. Так. От, бабусі вручив, там, сфотографувався. Ну, це найголовніше. Так, да, селфі, засельфівся з цим. Як Михалком. Так. Да, з Михалком. Було і таке. А як вам здається, це хвороба Зеленського, чи це така традиція, кожен президент таким грішить? По партіям, так? Ну, такі прихильності до своєї партії і агітації. Ну, так, без сумніву, це кожен президент використовує. У нас, розумієте, у нас країна поки що без сталої політичної культури. От немає цієї політичної культури, яка б там вимагала не використовувати адмінресурс на виборах. І це було б нормально, да? Це всі б вважали, що так не можна робити. Тобто це не то, що ми повинні їм сказати, а вони просто в крові у політиків, що так не це можна. Це саморегуляція. Така, да, абсолютно, да, абсолютно точно. От. Цього немає. І тому, ну як вам сказати? Сказати, що у нас не використовують адмінресурс, ці так звані губернатори використовують, мери використовують і так далі, і так далі, і так далі. Всі використовують. А як, до речі, це прописано для прокурорів? Зокрема, пам'ятаємо, що екс-генпрокурор Луценко, да, він відвідував партійний з'їзд Солідарності. Ну, сказав, що це був... Це також там морально-етичне, чи це прописано для прокурора? Ні, прокурор не може... Відповідальності за це немає такої. Да? То може потім кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів розглянути, що є порушення там вимог щодо прокурорської етики. Да? Щоб не бути віддаленим від політичних партій, від політиків і таке інше. Але ж тоді Луценко сказав, що він був у відпустці. Для відпусту на півдня. Формальний привіт. Формальний привіт. Того, прикритися є. З нами на зв'язку народний депутат, представник фракції «Слуга народу» Георгій Мазураша. Пане Георгію, доброго вечора. Вітаємо вас в етері четвертого. Пане Георгію, чи чуєте ви студію? Так, чую вас, я в дорозі просто. Доброго дня. Дякуємо, бо ми бачимо от ваше фото, там, де ви показуєте знак перемоги, то от ми так, щоб чітко... Та зв'язок з вами тримати не лише аудіо, так і трохи візуально. А ми от говоримо із екс-заступником генерального прокурора Віктором Чумаком про візити Зеленського і чи є ознаки агітації, бо президент виступав за кошти платників податків, звичайно, здійснює свою діяльність, виступає і на тлі банерів, принаймні, за місцеві, які от цілеспрямовано вже розроблені для місцевої кампанії. Як вам здається, чи є це, якщо не порушенням закону, то порушенням певних етичних норм, що президент має бути політично рівновіддалений від сил, які йдуть на місцеві вибори і взагалі політичної боротьби як такої? Ну, напевно, якщо говорити про етичні норми, то можна затягнути будь-куди, будь-яку ситуацію, відомо. Особливо, якщо трішки там десь домалювати, дофантазувати і так далі. Звісно, що президент має бути рівновіддаленим, але ж ми ж чудово розуміємо, що ми працюємо однією командою, скажімо так, і це ж не є секрет, тому, в принципі, робота президента або результативність роботи президента, вона так чи інакше впливає і на той же рейтинг партії,
партія. То може варто було би започаткувати нову традицію, хай би Зеленський показував приклад іншим президентам, їх би стидив того ж Порошенка, який також їздив в передвиборчий період активно. На вашу думку, все ж таки, якось Володимир Зеленський така людина не з системи. Як вам здається, чи варто було би президенту утриматися від цього? Ну, дивіться, я думаю, що президент робить свою роботу, і як ми бачили, він і до, ну, тепер ще виборча кампанія не почалася, так? І він доволі активно їздив по країні, і якщо ви хочете сказати, що, або натякають на те, щоб він, наприклад, припинив їздити по країні з робочими візитами. Просто зняти банери за місцеві, та й все, якийсь герб Офісу президента. За місцеві. Ну, я думаю, що це не така велика агітація, і ще треба здогадатися, про що мова йде. Да? Тобто, не вважаю я такою прямою якоюсь агітацією, не вважаю це великою проблемою. Віктор Чумак нас в студії каже, що це є підстави вважати це агітацією, пане Вікторе, правильно, як все це застосовано. Давайте я скажу вам, щоб ви зрозуміли, що банери за місцеві стоять не поруч з президентом, не ззаді президента, не над президентом або під президентом, вони стоять на надпис, є на трибуні, з якої виступає президент. І це разом з самим президентом, і це з банером, це є практично неприхована реклама політичної партії «Слуга народу» на місцевих виборах. Ну от і все. Я ж просто кажу, ми ж тут ніхто не каже, що президент хай не їздить. Ну, хоча, на мій погляд, мені здається, що це його поїздки, але це моє враження, це суб'єктивне, що це його поїздки, це просто втеча від дійсності, яка тут в Києві є. Навіть так. От, яка в Києві є, він просто тікає туди, там йому більш комфортніше, ніж тут приймати складні рішення. Пане Георгію, будь ласка, вам слово, якої ви думки? Пане Георгію, а ми от говорили, давайте тоді три крапки тут поставимо, в принципі, ми думки почули. Якщо коротко, чи є у вас враження по нашій першій темі? Ми, зокрема, говорили про те, що подав у відставку керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. Багато говорять про те, що Офіс президента був незадоволений його роботою і тис на нього. Яка ваша думка про це? Мені підказують, що немає зв'язку в нас з Георгієм Мазурашу. Ми тоді підемо до іншої теми, зараз спробуємо ще раз зв'язатися. І, власне, будемо говорити про рейтинги і про політичні вподобання наших співгромадян. Але от давайте підсумуємо опитування, яке сьогодні тривало протягом дня. Ми питали у вас, чи має право Зеленський агітувати за свою партію у своїх службових президентських поїздках. Ну от голоси розподілилися таким чином. Переважна більшість наших глядачів, більш ніж 90%, вважають, що ні, цього робити не можна. Ну і припускають, залишають президентові таку можливість, трохи менше на 10%. Також, принагідно, нагадаю, що це голосування не є репрезентативним, висвітлює думку винятково глядачів нашого телеканалу. Відновлений в нас зв'язок із Георгієм Мазурашем. Пане Георгію, чи чуєте студію? Так, чую, перепрошую, бо в дорозі з Гірського району і трішки зв'язок підводить. Так, розумію вас. Коротко, якщо можна, хотіли би почути ваші враження про звільнення Назара Холодницького. Він написав заяву, пані Венедіктова її підписала. Багато чуток ходить про його специфічні стосунки і незадоволеність Офісу президента, ним, його роботою. На вашу думку, чи відповідає це дійсності, і як ви сприймаєте це звільнення? Чесно кажучи, я би взагалі, якщо б мав повноваження особисто, я би там величезну реформу провів би тут, тому що у нас купа цих антикорупційних органів, які, ми пам'ятаємо ці смішні 14 тисяч гривень, про які вся країна сміялася з цього. Тобто я вважаю, що нам взагалі треба не лише звільняти окремо керівників, а взагалі там реформувати якісь, не знаю, можливо, один чи максимум два органи залишити, які б справді ефективно. Я вже сам стикнувся з тим, скільки вони... Так, бачимо, знову зривається зв'язок. Так, трохи, мабуть, є мотивація, може, і президенту якось переглянути програму великого будівництва, щоб це стосувалось не лише доріг, а й мобільних мереж якось, аби от Георгій Мазураш, як депутат-мажоритарник від Буковини, міг би, от рухаючись з
свого округу до Києва та мати стійкий зв'язок. Ну, це так. Деталі. Тоді закриваємо цю тему, будемо рухатися далі. І Віктор Олексійович... Це дуже серйозно. От ви задали питання, і його відповідь, це дуже серйозно. От вибачте, я її По-холодницькому. Не можу... Ні. От це, що він сказав, що там є велика кількість органів, я взагалі там провів всю те, всю там реформу і все таке інше. Нема великої кількості органів. Є один НАБУ, який займається високопосадовою корупцією. І спеціалізована прокуратура, як частина прокуратури, здійснює нагляд за ними. Ну, досудове процесуальне керівництво, досудове. Він, певно, мав ще й антикорупційний суд на увазі. Ну, так, а це ж одна, по суті, вертикаль, одна вертикаль, да, для того, щоб була замкнута ця. Але народний депутат не розуміє суті цієї системи, розумієте? Бо це страшно. Або народний депутат розмовляє так, як, в принципі, розмовляє ті, хто хочуть її. Ну, самі корупціонери, там, посіпаки олігархів, ті, хто бояться цієї системи. Це єдиний на сьогоднішній день дієвий орган проти високопосадової корупції. Єдиний. Більше ніякого нікого немає. Нікого. Не поліція, не СБУ, ніхто там інше, ніхто нічого не може зробити. А народний депутат роздуває от саме істерію тих, хто хоче, в принципі, переглянути всю інституційну систему і інституційну модель боротьби з корупцією. Там над Ситником дамоклів меч висить. Так, я ж про що вам говорю. Ви розумієте, що боротьба за цю систему, за те, щоб, в принципі, корупція, високопосадова корупція. Ми ж не кажемо про те, що там побутовий офіс генерального... Да ні, ну там і чиновники там нижчого рівня. Там, ну, чесно кажучи, щотижня затримували 3-4 хабарника офісом генерального прокурора, ну, іншими там підрозділами слідчими, да, там ДБР, Служби безпеки, але не високопосадовців. Щотижня. Щотижня затримувалося. Зараз? І зараз, напевно, затримуються, тому що це в регіонах там затримувалось постійно. Ну, от коли... тоді або якось це погано висвітлюється? Вообще не висвітлюється. І директори заводів, і керівники компаній за відкати, і все це щотижня 3-4 затримання є. Я вам точно гарантую, відкрити сайт генерального прокурора, якщо сайт офісу генерального прокурора, там є така колонка новини, і просто-напросто проаналізуйте. Там все це є, але хто ж читає сайт офісу генерального прокурора? Ніхто. А хто комунікує зараз від сайту, від офісу генерального прокурора? Ніхто. Ну, такий ще аспект треба враховувати, звичайно, долучаємо також до так, аби баланс думок мати. Ну і до питань виключно політичних, про рейтинги, про успішність чи поразки політичних сил. Падіння рейтингів «Слуги народу» цілком закономірне. Про це в етері 4-го заявив науковий директор Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерова Олексій Гарань. Давайте його послухаємо. Ді проголосувала за партію «Слуга народу» 43%. Реальність, вона, безумовно, є іншою, тому це розчарування, воно є неминучим. А при цьому ми маємо розуміти, що і платформа самої партії, вона є дуже еклектична, і, відповідно, електорат був дуже еклектичний. Тобто, якби намагалися сподобатися всім. От, і в результаті цього зараз є багато дуже людей, які розчарувалися, і вони, відповідно, йдуть на ці голоси, перетікають до політичних опонентів, які найбільш, скажімо, критичні, умовно кажучи, на флангах. Так? Тобто це Європейська солідарність і це ОПЗЖ. Тим часом президентська партія «Слуга народу» і досі залишається найпопулярнішою серед українців, хоча її підтримка зменшується. Такими є підсумки от, власне, того соціологічного дослідження Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерова, про які і говорив пан Гарань. От, власне, вони зараз на ваших екранах. Якби вибори до Верховної Ради відбулися найближчої неділі, то за «Слуг» проголосували би майже 30% виборців, які визначилися і точно пішли би на виборчі дільниці. У червні таких було 34%. Дещо зросла аудиторія прихильників партії ОПЗЖ. Сьогодні за них готові голосувати майже 22%, проти 19% у червні. На третьому місці Євросолідарність, в них трохи менше 16%. І не таке нарощення суттєве. Потрапила б до парламенту також і ВО «Батьківщина», в них 11,5% замість трохи менш ніж 8,5% у червні.
Ну, от такі цифри, Віктор Васильович, які ваші, там, розумію, тут питання виключно таке політичне, то, певно, до соціологів, яка там динаміка, є перетікання чи ні, але точно можемо констатувати, що слуги падають, нарощує ОПЗЖ, нарощує трохи Батьківщина, Євросолідарність не так швидко, але також... Вона не буде нарощувати. Там вже стеля. Да, там, ну, я так думаю, що там стеля десь 17,5. Тобто ще трохи є, да, є потенціал. А де, як ви вважаєте, де оце дно слуг, там, де воно стабілізується? Якщо 29,5 і ще я продовжує казав, падати. Я вже казав, що приблизно десь 23-22%. Да. Дивіться, що я хочу поспорити трохи з Гриньом. Це не було голосування за партію «Слуга народу». Ну, це коли партія, оті були, да, вибори, 40%. Да, коли були вибори. Не існує партії «Слуга народу». Взагалі не існує партії. Зеленський. Не існує. Існував Зеленський, який прийшов на протестній хвилі, да? Ну, проти старих. Проти старих. І точно така ж сама було протестне голосування до виборів до Верховної Ради, щоб тільки не пройшли старі. От, хай йдуть всі нові, щоб тільки старі не прийшли. От вони старі пройшли. Зараз ситуація така, що, в принципі, ну да, ну прибрали там старих, але прийшли не знаю, які на Луні. В основному, да, які по великому рахунку не знають, що там робити. Ну, от ми стикаємося з депутатами, з самим президентом, який точно не розуміє, в принципі, суті своєї роботи на сьогоднішній день. Ну, на жаль, така історія. Ну, це знову ще одне щеплення для українського народу, як треба вибирати. Як треба, в принципі, голосувати і вибирати. От. Хто куди падає і хто що падає, тут немає різниці. Те, що ми бачимо, це катастрофа. Це катастрофа. Загальнонаціональна катастрофа. Ми бачимо чотири партії, які всі за своїм характером є популістськими. Ми ж не бачимо жодної партії, яка є ідеологічною. Ми ж бачимо жодної партії, яка є ліберальною. Яка, в принципі, ліберальний проєкт, демократичний проєкт, який може от, бути. От про голос, якщо так трохи поговорити, то в них 1,8%. Ну, його ж нема. Я про це і кажу, що ліберального проєкту взагалі в Україні він все впав. Може, українцям не цікавить ліберальна ідеологія? Їм треба соціалізм? Питання, да. От, ви розумієте, що питання в тому, що без ліберальної ідеології, без, в принципі, ліберальних партій, без ліберальної економіки, лібералізації якоїсь економіки, ми не будемо жити краще. І оце, от те, що от ми тут бачимо, а ми бачимо тут абсолютний патерналізм і популізм. Розумієте? І оце катастрофа. В цілому по країні це для мене реальна катастрофа. Тому що тут немає жодної партії, яка б сказала, знаєте що, я вам дам удочку, ви йдіть ловіть рибу. Ні, надо рибу. Мало риби? Надо вам ще риби. Нам мало риби? Надо вам ще риби. Надо вам хліб, надо вам кока-колу, надо вам все. І люди не хочуть працювати. Ті, хто, в принципі, розуміє, що все залежить від мене, да, ті, в принципі, збираються і уїжджають. І я боюся, що ці партії через 5 років, якщо ми так доведемо це, да, через 5 років і ще 5 років, то ці партії, в принципі, залишать тут тільки одних патерналістських налаштованих громадян і працівників олігархічних величезних підприємств. І все. Ну, це сумний підсумок, звичайно. Це сумний підсумок, але ж ви подивіться, що це за партія. Ну, скажіть мені, ну нема партій там. Ну, там нема партії. Партії другого ешелону. Радикали, Сила і честь, Шарій, така ж сама Свобода. Така ж сама історія. Ви зрозумієте, така ж сама історія. Причому, смотрите, дивіться, яка виглядає картина сумна. ОПЗЖ росте за рахунок того, що відкалуються люди, які були там, голосували або були за «Слугу народу». Да? Це ті, хто хотів там припинити війну за будь-який там, за будь-який спосіб, да? Які хочуть спокійно жити, щоб їм на голову не капала там ця політика дурна, от, розмовляти будь-якою мовою там, і все таке інше. Розумієте, от яка різниця? Це ті ж самі, яка різниця, ну їм більше подобається от, там, проросійські налаштування. І що ми маємо на сьогоднішній день? Ну, я вже з вами про це говорив. Ми маємо канали телевізійні, які просто-напросто оболванюють людей. Батьківщина отримала карт-бланш на каналі Ахметова. Ляшко отримав карт-бланш на каналі Ахметова «Україна, Україна 24». То так? Виходить, телевізор рулить і далі. А ви ж не бачили останнє дослідження? 60% бере все одно новина з телевізора. Новина з телевізора. Медведчук має три канали. Три канали. ZIK, 112, NewsOne, це
точно канали, які проросійські налаштовані. От. Зеленський має свої два канали. Розумієте? Це про які мова? Квартал і Свати. А, отак. А що ж, ви думаєте, його не дивляться там? Його дивляться, і там постійно крутиться Зеленський у всіх цих передачах. Це два канали, які йдуть. І це його аудиторія, яка хоче Сватів і Квартал 95. Ну, від Сватів до війни, ви от сказали про те, що це був один із запитів, на який відреагувала аудиторія Зеленського, тепер розчаровується. Продовжимо цією темою. Росія веде себе по-хамськи під час засідань ТКГ і перетворила перемови на фарс. Про це заявив на своїй сторінці у Фейсбук представник Донецька в контактній групі Сергій Гармаш. За його словами, Кремль протискає будь-які свої примхи відвертим блокуванням роботи тристоронньої контактної групи. Гармаш звернувся до інших учасників української сторони та ОБСЄ із закликом протидіяти такій грубій позиції і вимагати від Росії повернення в Мінськові до нормального діалогу. Тим часом голова нашої делегації у тристоронній контактній групі Леонід Кравчук пояснив, чому він піддався на шантаж росіян під час перемов. В інтерв'ю одному з телеканалів він розповів, що для нього головним було зняти блокування, тому він і надіслав звернення Верховній Раді про зміну постанови про місцеві вибори і попросив, щоб її увідповіднили мінським домовленостям. Зазначу, що напередодні під час робочої поїздки Херсонщиною Володимир Зеленський заявив, що задоволений підсумками роботи української делегації в ТКГ під керівництвом Кравчука. Далі пряма мова. Я вважаю, що наша тристороння контактна група відродила повністю мінські засідання. Я вважаю, що вони надихнули, в принципі, в Мінськ життя. Це, я вважаю, в цілому. Це ще я говорю про той момент, коли там був Леонід Данилович Кучма. В цілому зараз я дуже задоволений Леонідом Макаровичем Кравчуком. Ну і долучаємо до нашої розмови Ігоря Романенка, екс-заступника начальника Генштабу Збройних сил України. Пане Ігоре, доброго вечора. Дякую, що долучились. Вітаємо вас в ефірі четвертого. Доброго дня. Пане Ігоре, ну от та розділимо цей діалог на політичну частину і на частину безпекову. До вас по безпековій частині є питання. От лунають вже повідомлення про те, що є домовленості попередні про нові ділянки розведення і нові ділянки розмінування. Називається, якщо не помиляюсь, близько 40 ділянок розмінування і кілька ділянок до розведення. На вашу думку, чи є підстави вважати, що, ну, по-перше, зараз ситуація є стабільна на лінії розмежування, і от нові розведення, вони зіграють на користь українських сил, української армії? Чи це буде процес, який послабить наші позиції? Як ви вважаєте? Я хотів би нагадати, що цей пункт по розведенню, він там третім іде. І не першим, і не головним. Тому що я маю на увазі Паризьке комюніке. Перший розділ, а їх там три, Паризьке комюніке, іде стабілізація ситуації. За рахунок чого? Перше і головне, що там відмічається, за рахунок припинення введення бойових дій. Припинення стрільби з великого калібра, що відбувається вже на протязі одного місяця майже. Немає втрат від цього, і це дуже добре. А інші пункти потім йдуть. Значить, це розмінування другим, я звертаю увагу, і домовились по 20 ділянкам розмінування. Це дуже важливо для України на перспективу, тому що один рік ведення війни, проведення замінувань, він потім обертається трьома роками по досвіду світовому розмінування. І тому треба на сьомому році починати, безумовно, якщо це не заважає ситуації бойові, а це не заважає, якщо з розумом це проводити. І так, значить, в першому розділі комюніке, другим це йде розмінування. Потім йде дійсне розведення. Значить, там записано не менше трьох, домовились останній раз уже під головою пана Кравчука відносно розведення по чотирьом ділянкам, а у нас є досвід розведення по трьом. Ми бачимо, що там зрада капітуляції не відбулась. От. І тому, значить, там записано три, Україна пішла на чотири,
а бойовики, чи там, ну, та сторона російська, пропонувала 7. Значить, причому українські ділянки погоджувались ті, де використовується гуманітарний підхід. Це важливо, тому що прописано також, що пункти перетину буде нові відкриватися, є пропозиції України, але вони ще поки ще не реалізовані. Ну, тут, пане Ігоре, ми почули, ви вбачаєте позитив у цих процесах. І далі йде обмін. Тому от, ситуація зараз така. Є просування, зрушення з місця, над цим треба далі працювати. От про політичний бік питання, Віктор Васильович, до вас. Ну от ми бачимо звернення Леоніда Кравчука до Верховної Ради, мовляв, перегляньте цю постанову. На вашу думку, як має відреагувати Верховна Рада? Чи правильно зробив Кравчук? Ну і з іншого боку, в цілому, чи реалістично це, аби от якось втулити вибори от тут і зараз? Ви ж дивіться, тут же ситуація така, що я абсолютно погоджуюсь з паном Юрієм, що, в принципі, на сьогоднішній день іде, вроді би, таке пом'якшення військової ситуації на Донбасі, і це непогано, тому що люди не гинуть і все інше. Але, як на мене, ця ситуація обумовлена саме тим, що ми можемо здавати потрохи здавати політичні позиції. А в чому політичні позиції полягають? Да? І вони ж наполягають на цьому. Перше, а давайте проведіть, зніміть слово в окремих районів Донецької і Луганської областях на місцевих виборах. Тобто, давайте проведемо вибори за українським законодавством на окупованому Донбасі. Ну, вроді би, як за українським законодавством. Тобто, ЦВК оголосить вибори за українським законодавством на окупованому Донбасі. А давайте проведемо вибори. Провели вибори, легітимізували повністю місцеву владу. Це значить, пройшла повна легітимізація місцевої влади, яка вже там є. Другий пункт. Ну, якщо у вас тут є легітимна влада, то що ви з нами розмовляєте тут з Росією? Тут Росії взагалі вже немає. А давайте ви сідайте взагалі за стіл переговорів з ЛНР ДНР. З цією владою новою. Це ваша вже легітимна, за вашими цими. Це ж покрокова така штучка, яка приведе до того, що, в принципі, ми потім скажемо, нормандського формату немає, тому що скажуть, почекайте, ви виконали пункти, які необхідні. А потім скажуть ще, та влада вже скаже, а ні, давайте будемо міняти Конституцію. Тому що, по великому рахунку, ми маємо тут зовсім інший правовий статус і зовсім інший статус-кво на Донбасі. Отут у нас, бачите, і давайте якусь ми будемо говорити про якусь іншу форму не унітарної держави, а якусь іншу форму держави, от, коли будуть працювати от такі утворення в ЛНР і ДНР. І таким чином ми просто-напросто політично здамо всю ситуацію в цьому. Зеленський йшов на вибори, він пообіцяв закінчити війну. Це на нього тисне. Це тисне на Єрмака, який, в принципі, відсунув Зеленського від прийняття рішень по Донбасу і сказав, я вирішу це питання. Це на нього теж тисне. Розумієте? Це тисне на цих двох людей, які, в принципі, готові потихеньку йти на компроміси, які можуть бути потім кінцем втрати державності і втрати певного частини суверенітету. Я не кажу повного, але частини суверенітету. Потім може піти і далі, і втрати повного суверенітету. Тому що тут буде ще і п'ята колона, тут Медведчук, тут все інше. Це паралельні процеси, так, ми розуміємо. А якщо дійсно ці мінські домовленості, ця розтяжка, на якій ми знаходимося вже шостий рік, настільки є невигідною для нас. А ми пам'ятаємо у грудні у Парижі Меркель сказала, що ми не сприймаємо мінські домовленості, якщо залізобетонне стало, ми відкриті до введення туди змін. А, пане Ігоре, як ви вважаєте, чи правильно робить Офіс Президента, що так от відкрито, публічно не ініціює прописання нових пунктів, чи коректив до пунктів, які є в мінських домовленостях? На вашу думку, чи треба бути Офісу Президента більш радикальним, політично і сміливим в цьому аспекті? Я вважаю, що треба просуватися по тому, що є. І поки ще є така можливість. Вони дуже важкі угоди, але все ж. І те, що стосується зупинки, яку подала Кравчук, там стосувалось фактично того, що в законі, який було прийнято в Верховну Раду, було сказано, що проводити місцеві, я наполягаю на цьому, місцеві вибори по Україні, крім ОРДЛО. Однак, крім того, в мінських угодах, на що вони посилаються, значить, це можна змінити
причому зупинитися по Україні, тому що далі в Мінських угодах сказано, що треба проводити вардло на території, значить, вибори, які будуть позаштатні, позатерміновими і по законам ОБСЄ і України. А по законам України і ОБСЄ міжнародним треба прибирати з території, де проводяться ці вибори, всі озброєні загони. Так, плюс кордон. Ми можемо піти що буде вибори місцеві по території України, але це буде означати, якщо хтось якісь буде піднімати, ми там не можемо проводити, у нас там адміністрації, і головне, що ну, на нашій території адміністрації, а на той території війська, які треба прибрати для того, щоб вести розмову про організацію виборів. Крім того, треба завести наші політичні партії таке інше. Так, ну і ЗМІ і так далі. Це ми розуміємо. Пане Юрію, я ще раз вам говорю. Ідея мене полягає... зовут Ігор. Я... Ідея полягає якраз в тому, щоб провести ці місцеві вибори, зняти ці слова, крім там ОРДЛО, на території всієї України, провести ці місцеві вибори і легітимізувати виборну владу, яку виберуть на цих місцевих виборах. Місцеві вибори, я не кажу про це про парламентські, я кажу про місцеві. Але місцева влада стає легітимним представником самоврядування і легітимним самоврядником. Я це розумію. Все. Ви повторюєтесь, я розумію. А я вам хочу сказати, що до проведення цих виборів треба виконати умови, які ОБСЄ і закони України. Те, що виконати неможливо закони, без волі Росії. Прибрати іноземні війська і потім забезпечити умови проведення. А це означає воєнна місія, поліцейська місія і адміністрація. Пане Юрію, це ми говоримо з вами теорію, як написано. Це ми, як написано, а як зроблять, і так зроблять, і поставлять перед вибором. А зроблять так, все. Настільки, як піде Україна. І над цим так треба працювати. Ну, от як піде Україна. І якщо тільки знімуть слова, то і піде Україна, і будуть вибори проведені, слова, і без всяких виводів військ, і без всяких нічого. Можна поставити крапку не можна. І рухатись далі. Можна. Почули вас, пане Ігоре. Дякуємо дуже, що включилися. Спасибі за коментарі. Я нагадаю, до нас вмикався колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Ну, от ми почули його оцінки. А підсумовуючи, буквально 2 хвилинки в нас Віктор Васильович є. Ви не бачите перспективи у тому форматі, що склався нині. По Мінську ми йти не можемо, бо він для нас невигідний. Само собою. А тоді питання теж переадресую вам. А чому тоді Офіс Президента не робить це так само, як Росія наголошує на тому, дивіться, що от Київ не виконує Нормандію? Давайте, хай Офіс дивіться, Президента каже, давайте змінювати. Чомусь не робиться. Дивіться, що саме головне, да? І що саме більше боїться, по-моєму, Офіс Президента і сам Президент. Це ж політика така, що от якщо ви йдете по цим пунктам, які ми вам пропонуємо, там буде тиша, там буде розведення військ, там буде все нормально. А якщо ви по цьому не підете, там буде ескалація військових дій. Вони бояться цього. Вони просто бояться, що буде ескалація, буде військова тобто ескалація. Їх, шантажують. Їх абсолютно точно поставили на шантаж, на розтяжку, на все інше. От. Вони не хочуть, вони просто-напросто бояться, що як знову піде ескалація, знову будуть падіння рейтингу, знову будуть казати про невиконання обіцянок, знову будуть казати, а де ж війна, знову будуть казати, а що ж ви там перемир'я робили і перемир'я немає, розумієте? А Росії плівать на наші з вами тут відносини до президента, їм треба чим гірше, тим краще. І по великому рахунку, як тільки відходять, які становляться в жорстку позицію, вибачайте, жодних перемир'ї не буде. І жодних розведень не буде, і жодного розмінування не буде. Буде жорстка ескалація військового конфлікту. Чи є в нас якийсь потенціал? Бо поки що це все вимальовується як тупікова ситуація, з якої немає тупікова зразу виходу, була. А без програшу. Чи може стати, ну я не знаю, для нас новим якимось потенціалом вибори в Штатах, перемога Байдена, якесь не знаю, вирішальне втручання США, дивіться, чи зміна в Європі? Що би я хотів сказати, і я вже говорив це ну, разів 10, там, 15, 20, і буду повторювати. Є три компоненти, три складових стратегії по деокупації, стратегії виграшу у цій війні. І всі. Тому що мене не влаштовує війна в програш, цієї війни, закінчення її програшом. Да? Мене влаштовує тільки те, щоб ми відновили український суверенітет на всій території, відновили свої території і все таке інше. Є три компоненти стратегії, про яку ми кожемо. Компонента військова, про яку казав пан Романенко.
От. Ми повинні мати на кордоні з Росією, на кордоні з адмінмежою з Кримом, на кордоні з Орлом, з інших місцях, військові угрупування, які б могли б дати відпір настільки сильний, наскільки це було б відчутно в самій Росії. Тобто, щоб були неспівмірні втрати, ціна втрат була неспівмірна задуму Путіна. Розумієте? Тоді нас звинуватять в порушенні договору. Нам нічого не треба. Нам просто треба там стояти, закопатися і працювати. Розумієте? Складова друга частина. Ми повинні тут, на цій території, зробити не так, як на контрольованій території. І не як казав Резніков, там зробити вільну економічну зону, а зробити тут вільну економічну зону на всій території країни. Да? На всій території країни вільну економічну зону з судами, з прокуратурою, зі всім, щоб там люди бачили, що тут набагато краще. Да? А з третє, ми повинні будувати знову ж таки міжнародні коаліції для того, щоб санкції на Путіна і на Росію все сильніше і сильніше давили. А ми навпаки робимо все, щоб ці санкції знизняли. По усіх цих трьох напрямках здається так, що не дуже ефективно працює офіс. Дякую, що ви в принципі зробили оцінку за мене. А з іншого боку, ну ми бачимо, що Зеленський не такий інфантильний, який він був раніше по відношенню до Путіна. Він вже не говорить про мир в очах, він вже не говорить, що просто перестати стріляти і так далі. На вашу думку, чи є в нього потенціал, як у Верховного Головнокомандувача, головного переговірника, якось посилити наші позиції? Ви чули виступи Зеленського останнім часом щось по цим питанням? Ну от крім от того, незрозуміло про все хороше в ТКГ. Ви чули виступи Зеленського? Я не чув. По суті, я не чув. Я чую тільки от про дороги, які ми будуємо, про бабусь, яким привозять там посилки. І все. І, по-моєму, це межа розуміння діяльності президента. Якщо виросте над цією межою, ну тоді буде добре, тоді будемо слухати і думати далі. Якщо але так іти, то означає, що війна не закінчуватиметься. Певно, ці люди, які голосували за Зеленського, будуть розчаровуватися далі, рейтинги будуть падати. А вже потім він не зможе робити нічого іншого, як їх підганяти повище і задовольняти вимоги людей і типу шляхом популізму. То це також тупіковий сценарій розвитку. Я ж вам кажу, що ситуація така, що тут, ну, от тут не дуже добре. Більше того, я кажу, що ці пазли з вагнеровцями, зі всіма іншими, з цим це кладуться якраз в сценарій 28 серпня. От так. Ну, на цьому три крапки. Віктор Васильович, дякую вам за цікаву розмову. Спасибі за коментарі. Я нагадаю для наших глядачів, що сьогодні у нас у гостях був екс-заступник генпрокурора України Віктор Чумак. Далі в етері четвертого Ксенія Смирнова і наш спецпроєкт «Повечір'я вибір». Колего, вітаю тобі слово. Дякую, Володю. Ну що ж, я зараз нагадаю, що триває наш телемарафон «Повечір'я вибір» щодо місцевого волевиявлення. Будемо